Ого, хлопці, які ножки. Непогано було б познайомитись поближче. Привіт, великане. Хотів би повітряну кульку чи ще щось? А ще щось звучить привабливо. Перший урочик. Бажаєш чогось особливого? А я сподівався. Дозволь догадатися. Щось цікавеньке? А, обережно з цим. Не мій стиль. Не зроби помилку, застосовуй презерватив. Зупини поширення СПІДу.